Розліт осколків цієї авіабомби сягає кілометра, каже старший сапер Андрій Молін. Додає, для зменшення розльоту уламків боєприпас необхідно закопати. Для знищення авіаційної бомби ФАБ-50 ми викопуємо місце для знешкодження вибухонебезпечного предмету. Для чого? З метою для того, щоб було менше розльот уламків. Тому що якщо її підірвати на поверхні, розльот уламків приблизно кілометр-кілометр 200. У мікрорайоні Дубове місцеві жителі спочатку виявили артилерійський снаряд 152-го калібру, розповідає заступник начальника групи піротехнічних робіт Держслужби з надзвичайних ситуацій області Сергій Косар. За його словами, при зачистці території виявили ще авіаційну бомбу. Артснаряд знищили на місці. Авіабомба ФАБ-50 відноситься до першої категорії вибухонебезпечного предмету, тобто дозволяє його транспортувати і знищити в спеціально відведених для цього місця. Провести закладання вибухонебезпечного заряду, також установка контактного заряду на корпус боєприпаса з подальшим знищенням вибухонебезпечного предмету. Сергій Косар додає, підрив авіабомби провели у спеціальному кар'єрі за 3 кілометри від села Пахутинці Хмельницького району. Готовий. Вогонь. При транспортуванні вибухонебезпечних предметів ґрунтовою дорогою не можна їхати зі швидкістю більше 20 км на годину, розповідає водій-сапер Олександр Киричишин. Включаємо ближній світлофар, включаємо мигалки. При слідуванні до місця підриву по шосе швидкість повинна бути не більше 50 км. По ґрунтовій дорозі швидкість не більше 20 км за годину. Вибухонебезпечні предмети не повинні перевищувати 2/3 висоти борта. Вложуються на, відповідно, є ящик, в який насипана або тирса, пісок, і вони вложуються в один ряд. Тобто не повинно бути складіруватися боєприпаси вище бортів і наложуватись один на одного. Протягом поточного року групою піротехнічних робіт аварійно-рятувального загону спецпризначення здійснено 273 виїзди, на яких знищено 584 боєприпаси. Минулого року група піротехнічних робіт аварійно-рятувального загону спецпризначення здійснила 500 виїздів, розповідає Олександр Гулько. Знищили 2000 боєприпасів. Михайло Жила, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельниччина.